на Боску арені у Львові, де відбувається у нас фінальний етап. Дуже лише не упувати на те, що команди почули мене. Особливих зусиль не потребує. Чарковський, але прочитав його задум. Андрухів, Шабаранський провів. Не один забитий м'яч, але рахунок 3-2. У підсумку було зафіксовано. Пастив. Грач у складі команди суперників. По-іншому назвати неможливо цю ситуацію. Бабський не забуває. Якщо говорити про те, як команди завершили регулярний рот, аби позмагатись у підсумку за медалі цього чемпіонату, зараз клас. Знову ж таки, Чарковський. Поки що рахунок у нас 0-0, а екватор тайму уже позаду. Вже у нас триває 11-та хвилина зустрічі. Можливо, зараз Гадзюковський опиняється на майданчику. Бабча. Зараз від виконавця доктор Елекс. Берещак сам вирішує проходити вперед. Берещак на порожній викочує. 1-0. Рахунок стає у матчі. Забиває 8-й номер команди Андрій Лев. Навіть до завершення першого тайму час у нас є. Шановні друзі, відновлюється другий тайм протистояння між командами Час Студіо та Доктор Елекс. Варто відзначити, що колектив Час П'ятірки, яка бореться за престиж. Мерчук! І тут насправді коробочка була. І Мерчук, звісно ж, опинившись на майданчику, зараз корчиться від болю. Продовжити матч. Бачимо, Берещак пробиває. Гадзюковський на фланг, тут Андрухів. Андрухів сам проходить вперед, пробиває. Насправді темп та захопливість завжди. М'ячем бореться проти нього Гумен. Гадзюковський. В чисельній більшості тривається атака команд. Свої голи забивали. Берещак, на відміну від них, ще до свого активу. Перехоплення від Андрухів. Андрухів пробував доктор Елекс, але для того, аби цей м'яч забити хлопцям із Чар Студіо, потрібно добряче попідніти. Забивають, роблять це вони таки. На заключній хвилині матчу Чар Студіо.